Виставку абстрактного живопису презентував в Ужгороді митець із Виноградова Золтан Дудеш. В експозиційних залах обласного художнього музею імені Йосипа Букшая представлено доробок останніх років автора, в тому числі й графічні роботи. Золтан Дудеш за освітою юрист, працює митником. Розповідає, завжди прагнув малювати. І у 2020 році почав опановувати малювання за допомогою інтернет-ресурсів. Безпредметний живопис, каже митець, якнайкраще відображає його життя. Проте назву картинам він не дає. І таким чином залишає глядачам простір для домислення. Я завжди хотів малювати. Але це настільки приносить задоволення, що я створив свою екосистему вдома. Ну і там я творю. Безпредметний живопис для мене – це дуже інтересно і це загадка для будь-якої людини. Розумієте, у кожної людини є своє життя, яке вона прожила. І так воно буде бачити. Тому більшість картин взагалі не має назви. Те, що я бачу, не завжди підходить другим людям. Золтан Дудеш уже презентував свої роботи у місті Виноградів та в Чернівецькому художньому музеї. В Ужгороді автор виставляється вперше. Підтримати художника із виставковим дебютом в обласному центрі приїхали і земляки – художники Виноградівщини. Ми познайомилися безпосередньо на його першій виставці. Хочу сказати, що Золтан нас всіх тоді вразив. У нас є така когорта виноградівських митців. Ми постійно комунікуємо, і він так влився зразу в середовище, так потужно, яскраво влився. Знаючи його історію, знаючи те, що він не художник академічний, він не навчався цьому, він є юрист і займається дуже серйозною справою в житті. І ось це його захоплення нас всіх тоді дуже вразило. Золтан Дудеш активно співпрацює із художниками з міста Хуст, каже голова Народного творчого об'єднання митці Верховини Валерій Дюрдяк, який теж приїхав в Ужгород, аби привітати автора із виставкою. Виноградівські бійці, вони завжди з нами співпрацювали, з нашим об'єднанням. І Золтан один із цих людей, який співпрацює, участвує на виставках і дуже активний учасник. Абстрактивний живопис, от то, що питається нам показати Золтан, він є дуже складний для сприйняття більшості людей. Тому що це асоціації людини. Передати свої емоції, скоріше всього. Дуже добре, що людина творить і ще раз творить, хоча і немає професійної освіти. Ознайомитися із абстрактним живописом Золтана Дудеша можна упродовж 2 тижнів. Саме стільки триватиме виставка автора в обласному художньому музеї імені Йосипа Букшая.